Вночі ми спостерігали невелику активність ворожих окупаційних військ. Вони намагалися активізуватися по напрямку Дергачів, по напрямку Ізюму. Однак вщент були розбиті нашими Збройними силами України. Місто Харків знаходиться під повним контролем Збройних сил України. Вони міцно тримають свої позиції і, звичайно, що не збираються ними поступатися. Ми готові до будь-яких сценаріїв, які би не підготували наші вороги окупаційні війська Російської Федерації.